такі. Також є тигрове око. Теж блискучі, як малесеньке тигрове око. Теж вони всі оці 280-300 гривень. Отакі от ще лазурит гарний, цікавий. І це, в принципі, поки що все, що такими тонкими, ті, що залишилися. От пишіть, кому, якщо щось потрібно ще. Бо буває, вже потім спитають через деякий час, а їх вже немає. Так, отакі ще є. Це Шамбала застібка. Такий гарний браслетик. Теж тут амазоніти і тигрове око і соколини. І тут теж отак от регулюється застібка на браслеті. Такі 200 гривень з гематитом. Гарний. Потім є отакий гарний ще місячний камінь. Це справжній місячний камінь. 220. Штучний місячний камінь 4 мм 180. Гранат такий 4 мм 200 гривень. Такий от браслетик гранату. Потім є білий жадеїт. Білий жадеїт. Теж 220 гривень. Гранені бусинки 3х5. Ще маленький розмір. Рубіновий браслетик, це на розмір 16-17, теж 220. І перламутр, це теж на маленький розмір, 16-17, перламутр з таким димчатим кварцем. От такі мініатюрні браслетики. От ще кому треба. Більше можете підписуватися на мій канал, ще подивитися більше різних приказ. Так, то я, в принципі, вже все вам в основному показала. Можна ще сережечки до будь-якого майже браслетка такого плану зробити, як місячний камінь. От або такий кальцит, або такі цитринчики гарні, прозорі. От. А ще отакий от сердолік, і тут у нас що? Сердолік і сонячний камінь гарний. Теж такі цікаві браслетики. Можна під ваш розмір зробити. Лепідоліт, лепідоліт і кварц з цитрином, такі 280. Ну, в принципі, всі такі на сьогодні показала, що було. От. Пишіть, якщо щось вам потрібно. Скоро ще з'являться новиночки. Такі от котяче око, 10 мм, 220 гривень. Яшма мукаїд, гранені бусини, вони такі різнокольорові, яшма мукаїд. Такі 300 гривень. Лазурит такий, синій. Є отакий гарний мікс. Лепідоліт, тут аметист, лабрадор, лаврікіт, турмалін. Такий цікавий теж. Аквамарин, чисто аквамарин 220, сині камені такі, 8 мм. Ще поки що є один теж. Ну, всі інші, в принципі, такі вже вам показала. Якщо щось цікавить, пишіть мені в Інстаграм. Усім дякую, хто був. Зустрінемося з вами в цей же час приблизно завтра. Ще раз вам покажу таку от настоячці. Можливо, хто ще не бачив. Хтось щось, може, згадає собі. Якийсь браслетик щось, може, хотів. От можете ще скрін зробити. Усім дякую, всім чудового вечора. Усім до зустрічі. Якщо щось цікавить, пишіть. Усім пока-пока.